Немовля з рідкісною патологією прооперували у Львові. В дівчинки лікарі діагностували атрезію Гоан – непрохідність носових ходів. Одразу після народження в дитинки виникли труднощі з самостійним диханням, рівень кисню в крові швидко падав, тому немовля перевели на штучну вентиляцію легень. Отоларингологи дитячої лікарні на Орлику успішно прооперували маля, хоч зазначили, що реабілітаційний період буде досить тривалим. Медики додали, цей випадок є доволі рідкісним, така патологія трапляється раз на 10 тисяч новонароджених.